Друзі, привіт! Тут з нами бабуля Ягуля, наша улюблена. І це нові казино з бонусами і ваш шанс на додаткові виграші. А у бабулі Ягулі їх дуже багато. Полетіли! Подивимося, що ця бабуля нам сьогодні насипе. Давайте бабці ставочку пляс. О. Добре, супер. Ану, давайте трішечки піднімемо ставочку. Ось так, давайте. Все, полетіли. О, підняли ставку і що? І зразу нам налетіло більше. О, великі виграші. Оп. Оце те, що нам потрібно. Дивіться, 10 баксів. І в карманчику. О, ще 3 баксика. Хорошо. От вам і додаткові виграші. Ви також можете зіграти в цю гру, і не тільки в цю гру. Переходьте на посилання під відео або в першому коментарі і також пробуйте свою удачу. От, ляпс. От вам і зразу виграш. Бачите? Чик. Оп. Хорошо. 10 баксів. Супер. А що за ними? І 4, майже 5. То кажуть, бакс гривню береже. Так що накапуємо, накопичуємо. Нормально. Ще краще. Давайте ще нам насипає бабуля. Супер. О, так, що? О. От великі виграші. Обожнюю. Особливо, коли насипає так нормально. Давай. 15 баксів. Теж непогано. А за ними ще якихось 40 центів. Все, в кучку. І ще. Чудово, просто чудово. Ну. Давайте ще насипайте нам. Слухайте, один за одним. Це просто клас. І ще. О, слухайте, оце вже мені подобається. І ще. Боже. Давайте більше, щось трошки мало. О, великий виграш. Оп, бабуля, 8-8. Боже, як гарно. Ну, давайте пару прокрутиків. І, я думаю, будемо закруглятися.
Супер! Не забувайте, що ви також можете зіграти і виграти ще більше, ще більше. Ви дивіться, говорю про виграші, а вони насипають нормально так. Так що під відео в описанні переходьте і також пробуйте. Або в першому скріпленому відео пробуйте цю гру і вигравайте. Так, говорю, вигравайте, воно просто насипає, насипає, що навіть не хочеться зупинятися. Ну давайте, зараз виграш. Кайф, клас, супер, просто перфекто. Все, цьомочки, момочки, до зустрічі. Муа!